Вітаємо глядачів громадського Волинь. Сьогодні у нашій студії дуже цікаві гості. Це гість із Канади, голова Української спілки образотворчих митців Канади Олег Лисюк. А також Руслан Теліпський, наш місцевий громадський діяч і шевченкознавець. Ну, панове, найперше цікавить всіх нас те, з яким проєктом сьогодні ви на Волині. Знаєте, приємно, щоб ви нас запросили. Приємно бути сьогодні в Луцьку, на Волині, бо я вперше персонально тут знаходжуся, але дуже гостинні люди сьогодні, я так спілкуюся. Але моя присутність є вже з 93-го року, бо зробив пам'ятник Шевченку для міста Іваничі, так що якось хочеться відвідати свій пам'ятник, відчутися знову зближення родинне з моїм твором, так що тому я якось і на запрошення Руслана приїхав сюди. Взагалі вас звела в житті постать Шевченка, так, Тараса Шевченка. А як це сталося першопочатково? У 2009 році, під час мого перебування в Канаді, коли я з ініціативною групою долучився до благочинних своїх проєктів на підтримку спорудження пам'ятника Шевченка в столиці Канади, в місті Отава, і провів 12 благодійних фотовиставок по всій Канаді на підтримку і збір коштів встановлення цього величного монументу. І коли я перебував в місті Торонто, власне кажучи, Олег один з найперших відізвався і посприяв, і доклав максимум зусиль, аби ця виставка була успішною, і допомагав мені її експонувати. І також завдячуючи пану Олегу, я побачив всі пам'ятки українського, скажімо, українців і українського походження, канадійців, які були зосереджені в Торонто і в південній частині Онтаріо. І так, як зазначив пан Олег, мені приємно його запросити було до Волині, зважаючи на ті обставини, що все-таки на Волині є його і існує гарна робота Погруддя Шевченка в місті Іваничі. А також ще одна є певна причина, зважаючи на минулий рік, коли святкували 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На Волині вийшла така маленька брошурочка про пам'ятники Шевченка на Волині. І на превеликий жаль, з чим це пов'язано, мені до сих пір невідомо. Під пам'ятником Олега, який він є автором цієї скульптури в Іваничах, зазначено, що скульптор якийсь С. Іблюшкін. І мені прикро констатувати, але завтра ми матимемо зустріч з головою, з керівником управління культури в облдержадміністрації Валерієм Дмитруком, який і ініціював видання цієї брошурки, аби можна було з'ясувати правду і довести, що, власне, правдивий автор, який робив. Пане Олеже, от ви, як митець, автор вже 5 пам'ятників Шевченку, де ви черпаєте натхнення, щоб потрібно ж кожного разу щось нове, правда? Це ж якийсь новий проєкт кожного разу. Абсолютно, звичайно, кожна праця – це знову думка по-іншому, як створити щось інше. Не хочеться повторюватися вже в тому, що ти колись створив. Дійсно, перші мої пам'ятники – це було в 91-му році, 92-му році. І тоді тенденція була навіть просто серед людей. Вони хотіли бачити його таким старшим, з вусами. Бо я, скільки не намагався щось нового тоді створити, як молодий скульптор, хотілося щось на відміну, якийсь прорвати той стереотип. І мені ніколи громада не давала того зробити. Я вперше побачив молодого Шевченка, власне, в Америці, в Канаді, коли я приїхав. Тобто не тільки тепер, то ставилося давно вже, пам'ятки, як Ліо Мов поставив молодого Шевченка в Вашингтоні, в Буенос-Айресі. Тобто там сприймали по-іншому це. Нас дуже люди боялися. Звичайно, коли я почав працю над Шевченком для міста Квебек, в центрі біля парламенту Квебеку є алея поетів, на якій вже стояли на той час, до Шевченка стояло 5 пам'ятників поетам, то Погруддя. Був Пушкін, Неліган, квебекський поет, в'єтнамський поет, Данте, італійський поет і Комітас, вірменський поет. І не було Шевченка, тому якось хотілося, щоб та несправедливість була якось, щоб воно якось відбулося все-таки так, вшанування, тим більше 200 років Шевченкові. Так що
Я починав цю працю, звичайно, вже і по-іншому. Тим більше, ще події в Україні, воно якось по-іншому надихнуло на це. Я хотів показати Шевченка не тільки як зображення портретну сподібність чи щось, а хотілося передати внутрішню енергію, внутрішню віру в Україну вільну, як Шевченко собі її уявляв, коли він був молодим, коли він був ще студентом академії, коли він писав перший свій, видав свій перший кобзар. За радянської доби такої від себе ініціативи не можна було робити. Тут є кілька обставин. Перша обставина – зображали молодого Пушкіна. Це був пріоритетний образ в мистецтві, зокрема і в скульптурі. Він був молодий, і щоб не порушувати цю таку певну тенденцію, Шевченка зображали в старшому віці, тоді, коли він вже зіздрів нібито з думками революціонера-демократа. І зазначали, бачите, Шевченко казав, мене в сім'ї великі, сім'ї вольні нові, не забудьте пам'ятати незлим таким словом. Ось вам нова сім'я, велика, чому ж не велика, найбільша країна в світі, Радянський Союз, він був за Радянський Союз. І, власне, ним маніпулювали думкою українців, ще навіть сам Ленін сказав, що особистістю Шевченка ми будемо привертати увагу до загравання з українцями, але разом з тим і Голодомор, і розстріляне відродження, і багато загублених душ, власне, спантеличували, як так нібито Шевченка встановлюють, дійсно, співця української історії, співця української знедоленої душі, і разом з тим, власне, от така несправедливість. Вже коли Україна стала незалежна, коли вже митець сам вирішив, яким чином розвивати свою творчість, от почали, от навіть з кінця з 80-х років, почали встановлювати пам'ятники, зокрема і мистецтво розвивалося вже в такому неофіційному, як зазначалося раніше, в соцреалізмі, а от більш до такої людської гармонії, до вишуканості, до певної естетичності. Давайте зараз пригадаємо, скільки Шевченкові було років, коли він помер, 47. Це на півроку менше, ніж зараз спочили Андрій Кузьменко Скрябін. Він 46,5 роки мав. З образом Шевченка на деяких пам'ятниках йому можна дати всі 80 літ. Хоча він прожив 47 років. Та його поневіряння, заслання все-таки зламали його і здоров'я, і долю. Він все рівно залишився нескореним. Навіть той фактор, що він ходив в смушевій шапці, це говорилося про те, що це було тоді на той час модно. Так ходили в смушевих шапках і в таких гарних пальтах українців, яких було видно здалека, що це, власне, є. Вони в столиці Російської імперії, але вони є українці, тримаються. А далі це вже спустилося так, якби це нібито одяг селянина, вже не було сильно престижно. Тому от пам'ятників набагато зараз тенденція до молодого, де він сильний, на сназі, в енергії, де показується повна любов і енергія незалежної України. Зокрема, тут перед камерою є кілька моїх поштівок, зроблений вже на комітет встановлення пам'ятника Шевченка в Ризі, який також беру участь. Зокрема, от молодий пам'ятник в Шевченковому, де Шевченко йде босоніж, робота Анатолія Куща, скульптура, дуже, мені дуже подобається, і, власне, з цим пам'ятником є мій логотип монументальної шевченкіяни Руслана Тиліпського. Так само тут представлений молодий пам'ятник Шевченка в столиці Польщі, в Варшаві, теж робота Анатолія Куща, відкритий 2002 році, і де Шевченко зі свічкою, дуже такому гарному в статиці зображений. Так само Богдан Романець, львівський скульптор, який, на жаль, він вже залишив нашу країну, помер львів'янин в селі Давидів біля Львова, зробив гарний пам'ятник, де Шевченко виринає з книжки, і, власне, де він змоделював пам'ятник крізь призму, пустивши творчості Шевченка, я возвеличу тих малих рабів німих і на сторожі коло них поставлю слово. І, власне, Шевченко виринає зі слова, з кобзаря, з настільної книги кожного українця.
І, власне, отакі дуже цікаві пам'ятники. Або візьмемо до уваги молодого Шевченка, по суті, немовля, де на руках матері в селі Моринці також в 2006 році відкрилося таке нетипове, нетрадиційне зображення нашого Кобзаря, коли він ще, власне, тільки робив перші кроки. Тут є, наприклад, пам'ятник Шевченка у Римі, в Італії, зображений у тозі, як патрицій, як трибун, ну, скажімо, в 73-му році встановила українська діаспора на знак вдячності за те, що Шевченко написав свого часу «Неофіти» вірш. Також до переліку моїх поштівок на підтримку спорудження пам'ятника Шевченка в Ризі, в Латвії, є, зокрема, Канівський пам'ятник. Це моя фотомонтажна світлина. Шевченко дивиться на Дніпро, але я тут поставив, якби з Дніпра він виринає. От, також в Тбілісі новий пам'ятник в 2005 році. От, в Грузії встановили. Ну і під час моєї експедиції по Канаді, власне, один з поштівок і вибрав величний пам'ятник Андрія Дерогана в Вінніпезі в Канаді. Ці поштівки я хочу вам принагідно подарити для вашої студії, дякую, для ваших працівників. Дякую. Ще такий факт, що от в нас чомусь ставили пам'ятники Шевченку на місцях, де раніше стояв пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Я вам можу розказати цікавий факт з моєї творчої біографії. Ми мали, значить, в Дешаві проєкт, і перше, що запропонували нам, коли ми приїхали оглядати площу, це, звичайно, була площа, де стояв колись Ленін. Знаєте, ті площі, звичайно, то селище міського типу. Площі були сформовані, і навколо там була якась сільська рада, школа, клуб, крамниця. Так що вже навколо того все якось було сформоване, дійсно забрали Леніна, там щось пусте місце, є якісь сходи, якісь там площа організована, посаджені дерева. Ну і кажуть, от це місце. Я кажу, знаєте, що якось негідно нам на це вже осквернене місце ставити Шевченка. Бо я не хотів, щоб ми повторювали історію, коли знімали наші пам'ятники українські чи церкви знищували, на то місце ставили комуністичні ідоли. Знаєте, ми не повинні так робити, що зняли один на то місце. Давайте зробимо іншу площу. Ну, у нас немає іншого місця. Показали якийсь там клаптик землі. Ні, то не пасує, то замало. Тут ще десь там це. І потім я так оглядаю місце, там з татом йдемо, з архітектором оглядаємо за школою. Річечка, ну не річечка, такий потічок, там десь від джерела тік, і там якась стояла зупинка автобусна, ну і там качки, значить, в тому потічку, то все це плавають, і таке болото, якесь щось таке, кажуть. А я так дивлюся, а площа така велика, і так гарно це, але зараз ми бачимо тільки, люди бачать тільки той потічок і то болото, і я кажу, ми тут поставимо. То була така образа. Ви знаєте, що ви нам пропонуєте? Як ми можемо тут поставити Шевченка? Ви що, хочете, щоб нас весь світ засміяв? Я кажу, дайте нам зробимо проєкт, ми побачите. І коли ми представили проєкт на огляд громади, а ми запропонували насипати курган, значить, на тому місці, зберегти, і зберегти боскове джерело. Бо потім вже, як люди це кажуть, ми то все, я кажу, ні, ми з міста. А вас ще намовляємо, що, знаєте, нам бракує води, кажуть, кожне джерело – це є якась цінність. Кажу, ми не можемо джерело то замурувати чи щось, джерело збережемо. І на місці ще джерела поставили капличку, де святити воду можна на водохресті. І я так, коли ми так обговорювали це і зробили проєкт, люди настільки побачили, знаєте, тяжко їм візуально було уявити, там, чи щось вони бачать, тільки то, але не мають можливої уяви. Коли вони побачили той проєкт, це був такий здвиг. Люди так піднялися всією громадою, ходили, насипали той курган, зробили такий підйом, знаєте, вимостили ту площу. Я кажу, а Шевченко буде там, центр буде там, бо то є центр міста. Я кажу, центр буде там, де буде Шевченко. І вони такі горді за те місце. Знаєте, як коли відкрилося, то місце стояло таке, знаєте, занедбане, так трава там поросла. Там, це через ці камінь. А ця площа доглянута, гарно прибрана завжди. Люди йдуть, квіти кладуть, знаєте. Так що це цікавий епізод, кажу, в моєму житті такий був, що дійсно ми самі створюємо ту атмосферу, і то все це, і там, де Шевченко, там завжди будуть люди. Наші народні умільці перероблювали з Леніна, перероблювали в Шевченка.
Де у нас таке є? Ну, у нас є кілька таких пари. Такі гріхи. І вони трактували... Я зараз просто, не можу, я можу зараз помилитися в кількох населених пунктах. На Сумщині я знайшов, здається, село Ямне Великописарівського району, де випадково дізнався, що в їхньому селі є пам'ятник, який до 94-го року, здається, був Леніном, скульптура внутрішня, і, власне, переробили, і, по суті, так не сильно... Зразу можна сказати, що це був перероблений Ленін. Далеко не треба ходити. Рівненщина, Гоща і Кориці, районні центри, де пам'ятник дуже-дуже схожий, дуже сильно нагадує Леніна в русі, в тому, що він тримає згорток паперу. От тільки кепки не вистачає, а то був би вилитий би Ленін. Навіть більше того скажу, була моя така приватна бесіда з культурними діячами, де мені призналися, що в 60-х роках, коли за часів Микити Хрущова почався відлига і культ розвінчення особистості Сталіна, теж народні умільці, що ж сказали викидати скульптуру Сталіна. Вони переробили Шевченка, і Сталін став Шевченком, а Шевченко став двічі заслуженим героєм Радянського Союзу. Дві зірки були, і Шевченко був перероблений. Наскільки я б не просив, знайдіть мені цей архів, матеріали, бо це дуже теж цікавий інцидент, момент. На жаль, мені наразі ще не передали, тому ця історія переходить в ряди чуток, але це також цікаво, власне, досліджувати крізь призму монументальної шевченкіяни, власне, і такі тенденції нетипові. А взагалі, вам, як митцю, ви ж починали свій творчий шлях ще в Україні, так? Так. І взагалі, де легше твориться, де легше працюється скульптору, в Україні чи в Канаді? Звичайно, що в Україні. Знаєте, Україна – це батьківщина, де ти живеш постійно в тій творчій атмосфері. Тут ми всі виховувалися, тут діставали освіту, тут студентськими роками починали свою творчу діяльність. І коли зараз я приїхав, я зустрічаюся зі своїми колегами по мистецтву і друзями, і ми спілкуємося, ходжу на виставки, дивлюся, який позитив в мистецтві. І незважаючи на ті сумні події, що зараз відбуваються на сході України, і знаєте, і те все, ми все одно музи продовжують працювати. І ми хочемо завжди в мистецтві щось зображувати таке, що з одної сторони приносить і красу, і естетику в життя, з другої сторони, на злобу дня, допустимо, щось піднімати, якісь ті теми, щоб заставляти людей думати над тим, що відбувається. Можливо, через призму мистецтва в такий спосіб. І, звичайно, що тут атмосфера мистецька, напевно, більше така творча чи щось, якось більше спілкування, звичайно, рідна мова, рідна культура. В Канаді і, зокрема, в інших, напевно, країнах складно добитися в своїй сфері, в мистецтві, зокрема. Я робив по 16 виставок в рік, приймав участь в персональні виставки, творчі виставки, щоб про мене хтось знав. Мав замовлення відповідно з того, і так, знаєте, вважав, що я повинен працювати в мистецтві, незважаючи на те, що складно, не складно. Мені всі, звичайно, відмовляли всі від мене це і казали, що з мистецтва тут ніхто не живе, і всі сміялися з мене. Якось так, знаєте, що ти не маєш тут перспективи. А мене то навпаки заставляло шукати якісь. А чому кажуть це? Я шукав якісь шляхи. Я ходив на лекції до успішних скульпторів чи інших мистецтв. Я вчився в них, як добиватися успіху. Я дивився, що доброго, позитивного там є, що можна запозичити від нашого досвіду з України. Як перейняти це, як передати все те, що я досягнув там. Як донести то до клієнта чи глядача в Канаді. Поступив на початках, зразу мене прийняли, але то був конкурс, спілку скульпторів Канади. Тепер вже, як ви згадували, я очолюю 8 років спілку українських місців Канади. І це нам дає можливість співпраці. На другий рік, між іншим, буде 60 років нашій спілці. І ми стараємося якось всі місці, щоб не розгубитися в цьому світі, ми стараємося якось формуватися як колектив.
один другому інформацію допомагаємо, робимо спільні виставки, робимо спільні виїзди на природу, робимо виїзди з виставками в інші міста Канади і також поза межами Канади. Робимо різні акції, творчі вечори, щоб показати нашу силу, показати наше мистецтво, довести тут до людей. Між іншим, я читала, що і вашого сина теж звуть Тарас, так? Так. Це в честь Тараса Григоровича? Напевно, що так, бо знаєте, мені подобалося завжди ім'я Тарас. І Тарас – це також перекладі з грецької «той, що потрясає». От, і мені завжди хотілося бачити в ньому таку вольову людину, як Шевченко, таку, що він, незважаючи на свою тяжку долю, завжди старався своїми творами і своєю чистою такою життєвою біографією показати, знаєте, те, що позитивно може бути в Україні. В нас зараз досить активно почали втілювати ідеї в те, щоб, наприклад, розробити там якийсь меморіальний комплекс Героям Небесної Сотні. Тут у нас так само в місті. Зараз працюють над проєктом пам'ятника хлопцям, які загинули на Майдані. Чи нема у вас планів, ну, можливо, якось теж долучитися до цього процесу? Чи можна було б якось вас ідейно залучати до цього? Це, звичайно, тема, яка хвилює всіх місців і в той чи інший спосіб. Значить, я на прохання одної церкви в Торонто, вони хотіли щось таку, власне, якусь стелу зробити. Я їм запропонував також варіант на пам'ятник круглий. От, щось таке, щоб зачепило кожну людину, яка би дивилася на цей пам'ятник. Також я зараз розробив кілька варіантів і вже один прийнятий пам'яток Голодомору для Торонто. У нас вже то тягнеться довгі роки, все ніяк не можемо узгодити місце, тобто місто ніби з одної сторони дозволяє поставити, з другої сторони не хочуть дати відповідно гідне місце під такий пам'ятник, старається десь в якомусь парку чи щось, щоб так не дуже багато людей про то знало. Наша громада стоїть на своєму, стоїть сильно, щоб поставити все-таки в центрі міста, от, щоб то було гідне місце, щоб то відповідно значить, мало своє якісь значення, кожен міг прийти до того пам'ятника і поклонитися. Так що це в проєкті такі майбутнього, можливо, за рік, за два вже буде. Також є проєкт, зараз працюю над ним, 125-ліття поселення українців в Канаді. Це на другий рік буде святкуватися в Канаді така подія. Дякую вам за розмову, цікаво. Бажаю вам, щоб ваші роботи прикрашали міста, прикрашали вулиці, проспекти, а також Дякую. Взагалі ваша діяльність збагачувала людей, збагачувала українців і українцям за кордоном. З нами у студії був Олег Лисюк, голова Української спілки образотворчих містів Канади, та Руслан Тиліпський, громадський діяч, шевченкознавець, і я, Оксана Петрук. До зустрічі. Дякую.